секунду. Певний час я проживала за кордоном і вважаю, що це нормальні речі. Коли є місця пам'ятні собак, або хазяїва самі прибирають за своїми животними, з якими вони вигулять. Ну це нормально. Так, у нас, на жаль, це не розвинено. Ні, не розвинено. Як ви думаєте, з цим потрібно боротися, на вашу думку? Мені здається, в першу чергу треба розвивати культуру, починаючи з школи, починаючи з самого початку, щоб наші діти розуміли це. Відповідно, і наші дорослі давали цьому приклад. Мабуть, це лише це знання кожної людини. На іншому рівні, мабуть, це ніяк не зробиш. Дитина захворіла через те, що собака нагадала на чеській площадці. Підчепили. А ви, власне, скаржились кудись? А кому ти поскаржишся? Писали, в ЖЕКі писали, колись телебачення визивали. Це без проблем. Немає результату, так? Добре, дякую. Ну, господарі, учасно, ну, їм доводиться вигулювати собак на дитячих майданчиках, у двориках. По поводу дитячих майданчиків поки що нічого. Головне сказати, що ми тільки чекаємо дитину. А вже десь скоро будемо знати, чи нам це заважає, чи ні. Дитина, тому що у нас ні. І так, навіть візьмемо прибавку тут не то, що Європа. Традиции вы голосовать нет. Поэтому отрицательно. Там если есть разрешение на, то есть на содержание собак, то за ними смотрят. Есть ответственность. Все у нас не говорится. А вы никому не скаржились на це? Сейчас бесполезно. Сейчас это бесполезно. Чи ви нікуди не скаржились на це? Ні, не скаржуюся. Якось не стикалася щось з такою проблемою. Добре. На дитячих майданчиках ставлюся негативно. Ну, то есть мені це не подобається. Як ви думаєте, чи мають бути якісь штрафи? Чи попередження? Попередження спочатку, потім штраф. А як з цим боротися? Чи потрібно в місті, власне, облаштовувати такі спеціальні території? А й власники собаки облаштовують. За власні кошти. Зрозуміло, добре. Ну, я взагалі відношусь до цього. Ну, як, якщо у мене маленький дитина, звісно, хотіла, щоб дитяча площадка була чиста, щоб там і ні котів, і ні собак, нічого не було. Я відношусь до цього негативно, тому що я думаю, що якщо частний дім, то повинна собака бути в своєму дворі, а якщо квартира, то все-таки повинні бути якісь відведені спеціальні місця для цього. Добре, дякую. Потрібно облаштовувати спеціальні місця, чи це, власне, справи самих власників тварин? Як ви думаєте? Я думаю, що це потрібно. Дійсно, мають собаку вигулювати на спеціально облаштованих місцях. Власне, коли там, де гуляють діти, гуляють собаки, спочатку собаки, потім діти всипають какашки, то це не дуже неприємно. Взагалі, то можна зобов'язати власників прибирати зі своїми собачками. Це робить культуру. Нас, напевно, спочатку треба культуру власників. Робити собаки, потім спеціальні місця. А як ви вважаєте, чи повинні бути штрафи?